Щиро вітаю всіх вас на святі української пісні і дитячої творчості, ім'я якому всеукраїнський телевізійний пісенний фестиваль-конкурс «Соловейко України». «Соловейко України» вже шосте здіймає свій дзвінкий голос над рідним краєм. І чують його скрізь завдяки людям, які розуміють, що таланти не варто відшуковувати по інших світах. Їх треба знаходити і плекати тут, на своїй землі. Адже тільки тоді наша Україна зможе достойно виступати на світовій арені у будь-якій сфері діяльності. Тож, ваші бурхливі оплески засновнику нашого фестивалю, благодійній організації «Президентський фонд Леоніда Кучми Україна». І вже в четверте «Соловейка України» гостинно зустрічає щедра миргородська земля. А тому на цю сцену я хочу запросити співзасновників нашого фестивалю. Зустрічайте, заступник миргородського міського голови Кирпузенко Костянтин Олегович. Перший заступник генерального директора ПрАТ «Миргород-курорт» Буденко Наталія Олександрівна. Та співзасновник фестивалю, народний артист України, голова журі фестивалю Мар'ян Гаденко. До вітального слова хочу запросити Костянтина Олеговича Кирпусенка. Шановна громада, шановні гості, дорогі наші учасники, мені надзвичайно приємно виконати цю почесну місію за дорученням міського голови Сергія Павловича Соломахи привітати вас з відкриттям шостого пісенного дитячого телевізійного конкурсу фестивалю «Соловейко України». Бажаю всім учасникам високих досягнень на цьому фестивалі, а також набратися великого досвіду і заряду на подальшу творчу діяльність плідно. І всім злагоди добра, вітаю, дякую. Дякую, до вітального слова запрошується Наталія Олександрівна Бутенко. Шановні присутні, дозвольте мені дуже приємно привітати засновників, учасників, організаторів цього чудового фестивалю «Соловейка». Тим паче, що він проходив вже в четверте, як сказала Ірина Макеєва, у нас на цій чудовій сцені, у місті Миру, у славетному курорті Миргород. Тому, я думаю, це символічно, тим більше сьогодні, у цей непростий час для держави. Тому особливо шановані люди, ті, що я вже назвала, це і засновники в особі Леоніда Даниловича Кучми, в особі Мар'яна Ілліча Гаденка. Це дуже прекрасно, що цінується творчість дітей в нашій країні, що цінується українська пісня, адже українська пісня виховує почуття патріотизму, почуття відповідальності. Тому сьогодні мені приємно дуже всіх привітати і побажати учасникам цього фестивалю, звичайно, творчих злетів, успіхів, і щоб вони з цієї сцени перейшли згодом кожен свій час на професійну сцену. І хай їм щастить! Всього доброго! Добрий день! До вітального слова запрошується голова журі фестивалю, народний артист України Мар'ян Гаденко. Я щиро вітаю вас, тому що ви для мене дійсно одна велика родина, особливо в Миргородці. Ви знаєте, що я на початку кажу «Поможи, Боже!» і на третій день кажу «Слава тобі, Боже!» Ви знаєте, це є життя, це є людська доля. Кожен повинен виконати свою місію на цій землі.
Я дякую дійсно Леоніду Даниловичу за те, що він діти колись повірив у мене, заступника командувача внутрішніх військ України, у мою пісню. І він змінив мою долю. У 45 я пішов на пенсію для того, щоб вам співати. Я вірю, що зміниться ваша доля тут на конкурсі. Я сьогодні хочу сказати дякую йому особисто і фонду. Але того року була перша зернинка, коли до міської ради Миргорода, до миргородців і до прав Миргород-курорт доєднався фонд Ярослава Бублика з Кіровоградщини, який привіз своїх дітей. Цього року вони продовжили свою місію. Але ви знаєте, я в 23 роки знав, що таке пуля свистить над головою. В 30 років знав, що таке Чорнобиль. А сьогодні, коли фонд Возрождення Донбасу привіз 10 соловейків з Донецька і Луганська, які співали українську пісню, мене серце мужика заставило сльози пустити. Тому що Україна єдина, блін. І вона інакше бути не може. Я дякую тим, що ви. Ці люди, повірте, я не знаю ні засновників цього фонду, нікого. Але я їм дякую за те, що я отримав насолоду, що ми знов доказали, що прийде той час і наша Україна буде такою великою, як діти мріють. Вона співала на сцені, я читаю її мрії співати в Одеському оперному. А живе вона в Артемівську. Якихось там пару десятків кілометрів. Тому ми доказали сьогодні, що ми Україна єдина. Я хочу вам побажати єдиного, всім миргородцям і команді мера здоров'я на добрі справи. А вам, крім здоров'я, трошки грошей і клієнтів разом з нашими благодійниками, які були сьогодні сказані. Тож, щасливий путь, дорогі діти. Знаєте, що я не такий злий, як я сьогодні був. Я добрий, дідусь, в мене своїх троє внуків. Але якщо ми будемо їздити від фестивалю до фестивалю і просто один другому плескати, толку не буде. І я вірю, що цього року і кіровоградці поїдуть в Румунію, і донецькі поїдуть в Прибалтику, і будуть доказувати, що вони щасливі соловейки України. Дякуємо вам. Нехай Бог допомагає, дякуємо і що там, Ірина, проводжаємо. Ми щиро дякуємо вам, шановні співзасновники, за це свято, за це феєричне дійство, ім'я якому Соловейк України. До речі, цьогоріч на адресу фестивалю надійшла рекордна кількість заявок за всі 6 років, що він вже живе. Це 274 заявки понад 20 регіонів України, серед яких представники національних меншин Азербайджану, Чехії, Російської Федерації, Греції, Вірменії, Туреччини, В'єтнаму, які проживають в Україні. А також співучі українські соловейки Румунії, Словенії, Литви, Латвії і Франції. Але учасниками заключного туру стали 74 творчі одиниці. Давайте привітаємо їх. Станьте, будь ласка, шановні соловейки. Вам аплодує зал. Ось вони, учасники заключного туру, які вибороли цю честь представляти свої регіони, свої країни на цьогорічному фестивалі. Сьогодні вони протягом дня демонстрували свою вокальну майстерність на цій сцені. Завтра з 10 ранку вони продовжують це робити, тому ми щиро запрошуємо кожного з вас, кому цікаво послухати цьогорічних соловиків України. А зараз ми пропонуємо всім вам, шановні соловейки, всім вам, шановні друзі, відпочити і насолодитись співом членів нашого високоповажного журі. І розпочинає концертну програму голова журі фестивалю, співзасновник Соловейка України, народний артист України, композитор Мар'ян Гаденко.
Я не міг не розпочати цієї пісні, тому що цю пісню я хотів би, щоб всі, хто був з Україною і кого нема серед нас, хто творив для України пісні, хто захищав незалежність, щоб завжди були в нас тут. І бодай раз у рік на фестивалі «Соловейко України» ми збиралися в церкві, 100-200 нас буде. І молилися за творців, за тих, кого з нами немає. І вірили, що саме вони, і Солов'яненко, і Огнєвой, і Кіріченко, і всі, хто творили, і Сенгаївський, вони будуть підтримувати вас, молодих виконавців. Чому я завжди кажу? Перед тим, як виходите на сцену, знайте хоч чию пісню ви співаєте. Так само, як я не можу не сказати, що наступну пісню я написав разом з вашою землячкою, з Наталією Май, до мого ювілею. І вона просто так називається. Друзья, спасибо вам, що ви в моїй судьбі. Поехали! Да-да-да, еще, еще. Мои друзья, я столько видел, что до краев полна душа. Я так любил и ненавидел, я был богат и без гроша. Земля кружилась под ногами, летели дни календаря. И вот теперь я снова с вами, мои друзья, мои друзья. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Еще. Друзья, поверьте, в жизни этой не просто верить и любить, найти все нужные ответы, преодолев ошибок нить, смеяться вместе над бедою, своих печалей не тая. Спасибо вам, что вы со мною, мои друзья, мои друзья. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей. Еще разочек. И за врагов спасибо тоже. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Еще, еще. Спасибо вам, друзья, что вы со мной. Дай Боже вам здоровья всем, всем и всем. И знайте, что Украина одна, мама одна, и мы с вами есть. Друзья мои, не унывайте, ведь жизнь дается только раз. Сердца любимым открывайте, и все наладится у вас. И будет осень золотая, прощаться песней журавля. Я к вам вернусь, я точно знаю, мои друзья, мои друзья. Не сосчитать прожитых дней, еще,
уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Не сосчитать прожитых дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей и за врагов спасибо тоже. Народний артист України Мар'ян Гаденко. А тепер приїдете далі неділи і всі разом. Не сосчитать прожитих дней, уже не стану я моложе. Спасибо Богу за друзей і за врагов. Спасибо. Тоже. Спасибо. Спасибо вам. Мар'ян Гаденко. Ви знаєте, наш фестиваль чи не єдиний в Україні, який в лавах журі має і дітей, переможців попередніх фестивалів. І я впевнена, що сьогодні протягом концерту, коли вам вони заспівають цієї сцени, ви в цьому пересвідчитеся, що вони справді є переможцями. Незважаючи на свій юний вік, вона роками займається великою справою для української культури. Вона віднаходить, систематизує і популяризує прадавні українські аутентичні пісні. І саме за це у 2014 році отримала приз глядацьких симпатій. На сцені стипендіантка фонду Леоніда Кучми «Україна» Юлія Котлінська. Висока верба, висока верба, широкий ліс дродило, велика журба. Лиш жалю на
Юлія Татлінська. Приз глядацьких симпатій фестивалю 2014 року. Юлія Катлінська. Вона причарувала глядачів тоді, вона сьогодні теж, судячи по ваших облесках, завоювала і ваші серця. Дякую щиро, шановні друзі. А взагалі-то переможці нашого конкурсу, як вісники миру, соловейками розлетяться по всьому світові, продовжуючи нести цю дитячу місію дружби і єднання. І цією культурною дипломатією, завдяки підтримці фонду Леоніда Кучми, переможці попередніх конкурсів «Соловейки України» відвідали Францію, Румунію, Польщу, Литву, Латвію, Білорусію, Італію, Німеччину, Чехію, Нідерланди і Сполучені Штати Америки. І зараз на сцені стипендіат фонду, який мав змогу відвідати за кордон з концертним туром з Україною в серці. Володар гран-прі фестивалю «Соловейку України» 2014 року Владислав Лілюшкін. Злетіли соболята із родинного гнізда, і щодня молилась мати, щоб минала нас біда. Пам'ятайте у негоду в теплих променях весни. Казковий рідний край, синього гора Україна, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна ж з України, не забудемо повік. Летимо за синім таком, старим батьків
Владислав Лалюшкін з піснею Мар'яна Гаденка «Розлетілись соколята». Дякую. Раніше вони вдома спілкувалися виключно російською, але одного дня донька звернулася до мами українською. І не тільки заговорила, а ще й заспівала. Та й як! Своїм голосом, завдяки підтримці фонду Леоніда Кучми «Україна», вона підкорила Польщу, Болгарію, Прибалтику і Францію. А декілька днів тому вона повернулася із закордонної поїздки Румунією, де представляла фонд «Україна» і наш фестиваль «Соловейка України» в рамках Шевченківських днів у Бухаресті. Тож вітайте на сцені володар гран-прі фестивалю «Соловейка України 2015» Анна Марія Миронова! Oh,
лауреат гран-прі минулорічного «Соловейка України» Анна Марія Миронова. Анна Марія, відпустіть цю дівчину на сцену, її хоче бачити глядач. Анна Марія. І ще одна, ще один поклон Анни Марії. Не збивайте. Скільки я вчив. Ну ти дівчина, ти можеш не робити до кінця те, що робить дідусь Мар'ян. Майстер-клас від Мар'яна Гаденка. Народний артист України Мар'ян Гаденко. Анна Марія Миронова. Швидко вчиться. І як маленька таємна, ви знаєте, все-таки, що робить українська пісня? До того, поки вона не почала співати, вони дійсно, ми з інтерв'ю, ви чули по ICTV, вони вдома з мамою завжди общались тільки на русском язикі. Після того, як вона почала співати українську пісню, вона прийшла і сказала: «Мама, з сьогоднішнього дня ти спілкуєшся зі мною тільки українською». Тільки українською. Тому діти перевертають світ. Дякую тобі і Богу за той талант, що ви маєте. Дякуємо, дякуємо, Анна Марія Миронова і Мар'ян Гаденко. Дякуємо. І ще одна цікава історія, яка минулого року трапилася на Херсонщині. Коли в школі пішов проголос, що їх музичний заклад отримає фортепіано «Есекс» всесвітньо відомої фірми Steinway & Sons завдяки перемозі на фестивалі «Соловейка України» їхньої учениці Аліни Костюк, то всі зрозуміли, що цей цінний подарунок оселиться в кабінеті директора. Але не так сталося, як гадалося, і фортепіано встановили у звичайному класі, де кожного дня мають змогу удосконалювати свою майстерність наша переможця і її друзі, учні цієї музичної школи. На сцені володарка Кубку Леоніда Кучми фестивалю «Соловейко України 2015» Аліна Костюк. Рано, рано, де хто я нагору, де хто я нагору, рано.
Аліна Костюк. Аліна Костюк. Володар Кубка Леоніда Кучми фестивалю «Соловик України 2015». Пісня як повітря, не знає кордонів, життя і сльози, і любов. Ці безмежно вічні почуття зрозумілі кожному із нас. А в обрамленні музики вони передаються від одного народу іншому. Недарма народі кажуть, все на світі минає. Безсмертне тільки слово та музика. Музика з неповторною вокальною окрасою вірного сина азербайджанської землі, але народного артиста України. Зустрічайте на цій сцені Гурбан Абасов. Счастье работать для людей, а мы это делаем. Я благодарен сегодня организаторам для прекрасного вечера, потому что фонд президента Леонида Кучмы это делает великое дело. Потому что сегодняшний день, то, что необходимо для Украины, это самая главная задача каждому Украине. Мы, граждане, азербайджанцы, граждане Украины, все делаем для того, чтобы наша святая земля Украины процветала. Я благодарен организатором этого прекрасного зала. Благодарен
Гаденко Марьяну Ильичу, потому что сегодняшняя их работа, это на самом деле объединяет всех народов, проживающих в Украине, да, вообще со всего мира. И со своей стороны хочу для вас еще одно произведение спеть. Наверное, вы помните великолепного азербайджанского певца, который любили во всех краях, во всех земле мира, Муслима Гамаева. Это было произведение, наверное, вы знаете, и так называется «Синяя вечность». Прошу вас. Пісня – це голос народу, який звучить через віки у віки.